Сьогодні в супермаркеті АТБ я купив кетчуп шашличний з білим перцем та коріандром. 250 грамів. Коштує 23 гривні. 23 гривні – це десь близько 60 центів. Так, палітра смаку, гострота 2 із 4, солодкість 2, пряність 3 із 4, кислинка 1, тому що солодкий. Зроблено в Україні. Склад: вода питна, паста томатна 22, цукор, суміш, вода, часник сушений, сіль, кухондра, коріан, селера, перець. Солодка паприка та гострий чілі, пряний коріандр, запашний білий перець, квітково-фруктовий аромат. Щедро торгова марка. Ну що ж, будемо куштувати зараз до шашлику.